пальчики можна облизати. О. А запах який. Карпатський білий гриб. Делікатес. Друзі, привіт! І так, шановні мої підписники, підбили мене на авантюру. І тільки приїхав я з Дністра, і тут пише: давай їдь в Карпати, знімай відео про гриби карпатські. І довго не думаючи, я сідаю на електричку і їду вечірньою електричкою і приїжджаю в Карпати. А приїжджаю я в Гребенів. І буквально зараз 11:30 вечора я зайшов в ліс і спостерігаю ось таку картину. Ну це вже радує, радує. Дійсно, це вже хоч щось. Якийсь гриб вже є. Сліпа, якби глива, да, типа сироїжка глива. Але є гриби. Є гриби такі їстивні, але не вищого гатунку. От, той самий. Але на що я хочу звернути увагу? Тут слимаки, ну, гігантських розмірів. От, якщо перевернути його. Який слимак, якого розміру? Да він тут того гриба в моменті з'їсть. От, як він його поїдає. От, можна побачити, як він його тут поїдає. Отак потихеньку їсть і всього з'їдає. На рахунок білих я поки що в прольоті. Нічого такого нема. О, а то що таке у нас? Ну, так, підберезник. Ну, підберезники я не беру. Хороший підберезник, молоденький. Ну, знімемо на нього шляпку. Подивимося, чи він не хлубочливий, як завжди. Так, шляпка і ножка не хрубочливі. Але з підберезником треба довго бавитися, його треба відварювати. Тому я підберезника не беру. Якщо підберезника не відварити, а він буде трошки сируватий, можна і срачку получити. Отак виглядає ліс вночі. Зараз я ще трошечки пройдусь до якогось струмка. От, які вони гігантські, оті слимаки. Як вони, чекайте, вони що? Йомоні, а вони що, граються чи що? А ну давайте подивимося їхні. Йомоні, яка в них любов. Йо-йо-йой, яка в них любов тут. Та вони дійсно тут, та то самка і самець, я так зрозумів. Ви такого більше ніде не побачите, як тільки тут. Ну що ти їй зробиш? Та давай її вже так конкретно, щоб ми вже тут бачили. Слухайте, то називається порно, грибне порно. О, як він возбудился. Дивіться, як вона возбудилась. Ух ти. Та ти що? О, все, з'їдналися. Отак вони спарюються. Отак вони спарилися, спарюються. І тут зараз вони слимаків наробить таких конкретних. І будуть наші білі гриби поїдати. Ну і все. На тому процедура кохання, напевно, що. О, а він отой ближче до нас. Він такий більш крупніший, він так конкретно так надувся. Так, о, як вона рожки ховає. О, рожки витягує. Ну, цікава процедура, да, зі слимаками. Вже навіть гриби не цікаві. Тут зараз всі дивимося, що зараз буде далі. Зараз бабаги тут маленькі слимачата повилазять. Так, не будемо їм перебивати цю всю процедуру. Ну, насправді, таке ви побачите тільки зі мною. Так, шукаємо далі. Отакі отут слимаки гігантських розмірів. Так, я тільки з поїзда, я хочу відпочити, поїсти. Шукаю якусь каву, поп'ю, шукаю водичку і відпочиваю. Буквально півгодинки щось перекушу і буду збирати нічні гриби. Ха! А от вже і ранок. І що ви думали, я буду вночі гриби збирати? Ніфіга. Коротше говоря, попав в місцевість невідому. Наклон такий, що мама не горюй. Прийшлося назад вертатися і йду зараз боком. Стосовно грибів, не знаю, що буде за відео. Напевно, що буде
відео про краєвиди. Отак. Будемо насолоджуватися під музику офігенними карпатськими краєвидами. І так, зараз їй відпочити, і тут бачу одного польського. Це польський, типу, маховичок якогось там. Ні, не хрубачливий, офігенний гриб. Біля нього другий. А так трошки розкинемо спори, розмножимо його. О! І там бачимо ще один грибочок. Я його, знаєте, зривати не буду, тому що ціль або білі, або нічого. Хороша місцина, але вже є якісь більш-менш людські гриби, але білих нема. Будемо їх шукати. По-любому одного знайдемо. От стою я і за мною отакі уклони. Ну як тут можуть гриби рости? Ну як тут їх можна взагалі збирати? Все таке під 45. А далі це взагалі? Як через таке можна пролізти? Куди взагалі далі йти? Куди я взагалі вийшов? І які там білі гриби? Та дай Бог, що взагалі я додому добрався. Треба якось йти. Значить, посидів, подумав, що далі робити. І вирішив я закінчувати це все діло і переходити в іншу сторону, в сторону Либухор. Тобто, якщо ви в Гребенові зійшли по ходу, як на лавочне, і пішли в ліс направо, значить, ви сильно помилилися. Туди краще не йти. Все отаке. Все, всюди завали, дерева завалені. Білих грибів не бачу, але думаю, що тут упеньки ростуть. І все ж таки я вирішив перейти в сторону Либухор, тобто залізницю колію перейти і перейти дорогу. І можливо там хоч щось буде. Бо там, я наскільки знаю, не такий крутяк, як тут. Але буду щось шукати. Поїхали. І все ж таки я наважився переходити річку. Ось так я зараз виглядаю. Фу, ну що ж, пішли. Ух, яка вода холодна. А! Ще не прогрілася. Основне не провалитися зараз. Ще чуть-чуть. І вже буду на половині. Ох, камні дуже слизькі, але я вже на половині. Ох, трошки штани підмочив, але потихеньку рухаюсь. І думаю, що я перейду її, правда, ноги вже викручує, така вода холодна. А. Я на іншому березі. Перейшов я річку. Супер, тепер йду по гриби. Ахахаха! Ахага! Невже це він? Невже насправді це він? Так! Саме він! Ось він, перший білий гриб. Ось він. Такий от красень, в якому лісі. Росте от ялинки такі. Ну що ж, зриваємо нашого першого білого гриба. Ух, який офігенний перший білий гриб в цьому сезоні в наших рідних львівських Карпатах. Ху. А я думав, що... Ні, та я точно знав, що знайду. Точно знав. Опа! Ось маємо і другого білого. Це малесенький маячок. Класний білий гриб. Оце да! О-хо-хо!
Оце і гриб. Ну, здоровенний. Так. Здоровенний, але він такий ужасний, що навіть його брати не хочеться. Ну, давайте розріжемо, подивимося, що він собою представляє. Спори порозкидаємо. Але ми його тут лишимо. Насправді це не білий гриб, він посинів. Так що лишаємо це все тут. І так, друзі, не відходячи від каси, зразу беремо і ті грибочки смажимо. Легесенько щищаємо його. Отак, так, так, так. Так. О! Один є. Надіваємо його на шомпур. Тут огонь вже догорає. Отак, чуть-чуть його прокрутити, щоб він як по різьбі зайшов. О! Один є. Пізніше згрубо відчищаємо шляпку того більшого. Ого, гримить. Шляпочку. І ножку. От так. І все, і смажемо. І буде таке об'єднання. Також можна замаринувати в солі, але я на то вже часу не маю. Так само можна порізати і засолити, і сирим його з'їсти. Ну що ж, а тепер давайте його на вогні підсмажимо. Все, наші гриби на кінець-то готові. Ну, починаємо з ножки. Ух, яка соковита ножка білого гриба. Найкраще то взяти її отак розкрити. Ох, таке м'ясо, біле таке м'ясо. Беремо солі. Зараз трошечки підсолимо. І у нас буде так. Така смакотіща, що пальчики можна облизати. О. А запах який. Карпатський білий гриб. Делікатес. А як він хрустить. А тепер попробуємо шляпку того самого гриба. Можна і сирим його їсти, але якщо легенько підсмажити, набагато смачніше. Шляпка нагадує курячу відбивну, але з присмаком грибочка такого. Дуже смачно, всім рекомендую спробувати. Ну і все. Поки я тут пальчики облизую, а ви не забувайте ставити лайки, писати в коментарях свої відгуки. І до зустрічі. І не забуваємо, що гриб потрібно зривати, а не зрізати. До зустрічі.